Немає прощення московитам, які мають вчення бісівське, відкинувши вчення Христове. Така своя Євангелія перекручена, свята війна, віра їх повна бабських байок, що й в нас теж вистачає. Вони радіють, коли ви молитесь за них, бо додаєте їм влади. Який же ж перевернутий має бути розум, щоб це творити, молитись за тих, хто втратив віру? А ось вам слово. Йоанна 15:22. Якби я не прийшов і не став би говорити з ними, сьогодні Господь говорить в церквах, які визнають Його Господом, які кажуть, що люблять Ісуса Христа, які проводять оті навіть літургії, понадягали хрести на себе та на свої храми золотоверхі, хрестів наставили. Тож говорилось там Євангеліє чи ні? Говорилось. Якби я не прийшов і не став би говорити з ними, говорить Ісус Христос, сьогодні Він говорить через Євангелію. Іншого шляху немає. Вони б ніякого гріха не мали, якби не став говорити з ними. Та зараз немає прощення. Я перепрошую. Немає прощення. Що не зрозуміло в цих словах? Ви, молитовники, які противляться слову Євангелії. Ви, які за записочки моляться, зціли, зціли. А Господь каже, покладіть руки на хворих. Ось в чому ви проявляєтеся. Ви всюди стали невірними. І це ваше керівництво, яке очолює вас. Це і в католиків, в православних, і в протестантів. В більшості протестантів. Бо там поголовно все це. Якби я не прийшов і не став би говорити з ними, Христос посеред нас, їй буде. Христос воскрес, воістину воскрес. Христос народився, славімо Його. Ось свята книга, хто стане під Євангелію, буде щасливий. Свята Євангелія читання, якби я не прийшов і не став би говорити з ними, вони б ніякого гріха не мали, та зараз нема прощення їм за гріхи. Амінь. Амінь. То є прощення чи нема? Господи, ну невже ви глухі, невже ви осліпли до цього слова, невже ви осліпли до Христа Христового, що Він звершив там, на Голгофі? Невже ваше серце настільки окам'яніло, особачилося, що ви тільки гавкаєте на істину, гавкаєте? Немає прощення, сказав Христос. Сказав Христос. Якби я не прийшов з Євангелією до вас, Він каже, віруйте в Євангелію. В що віриш ти? Хрестиш дитя без віри і кажеш, віриш в Ісуса? А ви молитеся, так? Моліться за ворогів, благословляйте. Ви станете колись перед Христом, і там буде стояти український народ, буде стояти тих 156 дітей. Їх ще буде більше, я знаю, бо вони ще навбивають. Там будуть знасиловані жінки стояти і дивитися на вас, а ви будете стояти, наче в рай зібралися. І скаже Бог, вони молилися за московитів. Ось ці, і їх багато. Що скажеш ти? Впадеш на колішки? Не впадеш, бо тіла твого не буде з тобою. Що скажеш ти, Христу? Що скажеш людям цим? Адже ж вони сьогодні взивають до Бога і кажуть, Господи, накажи їх, адже ж вони вбивають. Мама губить дитину, дитина стає сиротою, калікою. Хто ти, хто молишся за них? Хто не має прощення? Йоанна 15:17. Ось вам мій заповіт, говорить Христос. Святої Євангелії читання. Любіть один одного. Любіть один одного. Христос не називає вже нас слугами. Він називає нас друзями. Його друзі прийшли вбивати його друзів. Все, що Христос чув, від Отця передав нам. І я беру слова Господні. Вони прості, але несприятливі вони і не приймають їх масово християни. Не приймають.
Ви можете що хочете говорити. Ну, ви прийняли участь в посвяті Раші Росії непорочному серцю Марії, Божої Матері, як ви кажете. Серце якої знаходиться в серці Христа, в серці Богому. Тому що вона пізнала Бога через Духа Святого, через Слово. І дала тіло Ісусу Христу, Спасителю нашому. Він її матір'ю називає. Хоча каже в якийсь час, хто мати моя, хто мої сестри, хто брати, ті, хто виконують волю Отця мого. Вона зберегла любов до нього вічну. І її слово до вас. Його слухайте і робіть те, що він скаже. Ні, ви так робити не будете. Ви навіть насміхаєтесь один над одним, бажаючи смерті між деномінаціями, щоб більше заграбастати. Але московити, вони перейшли всі межі. Тому що благословили цю війну і проголошують її священною. І люди вірять. Вірять, так як і ви сьогодні вірите в оті фігурки, в малюнки, які вам пропонують, бо вони плачуть. Ви вірите в ті мощі і ходите до них, надіючись на те, що вам допоможуть. В що тільки ви не вірите, в якісь джерела, в якусь святую воду, у все, лиш не Христос би. Ви вірите, що Антоній вас ісцілить, чи хто там, Пантелеймон, такі відомі, вони ж сьогодні милі вам. В лікарнях поначіпляли табличок, молитва до Пантелеймона. Та коли дитина вмирала, дзвонили до мене. Ні, не треба мої таблички. Я знаю просто, як Господь сказав зціляти. І дитина, яка вмирала в матері на руках, залишилась жива. Як сказала, мати воскресла. Та коли прийшлося засвідчити в її селі, вона прийшла лише посміхатись до мене. Коли я їй запропонував, скажи он людям, скажи. І ти скажи. І ти, як вас багато.